Є жінки, які перебувають в окупації. Вони втратили свій дім у війні. Є ті, які втратили більше, вони втратили своїх близьких. Є жінки, які зараз просто виживають, можна сказати, на лінії бойових дій. Скажи, будь ласка, що би ти їм порадила? Тому що дуже важко уявити навіть собі, через що вони проходять, які емоції переживають, через який біль вони проходять. Що б ти їм сьогодні сказала? Я думаю, що наш Творець, той, хто нас задумав, особисто нас своїми руками створив, да, в утробах наших матерів, він точно знає, що нам потрібно. І немає такого, з чим би зіткнулась людина, на що не було б відповіді у нашого Бога. Я пам'ятаю, декілька днів тому ми молилися разом з нашою церквою, і я дещо почула. Це була просто інформація, яка була занадто такою ризикованою, сміливою, щоб вона була моєю. Я тоді зрозуміла, що це говорить Бог. І я зрозуміла, до кого він говорить. Він говорить до тих людей, які сьогодні втратили сенс життя їхніх родичів, дітей, чоловіків. І він мені сказав: ви люди, ви трішечки не уявляєте собі і не можете навіть уявити розмір моєї любові, по-перше, і, по-друге, надприроднє зцілення, яке я вже приготував для людей, які залишилися на землі. І тоді я подумала: батько, значить, є щось таке, чого не може зробити жодна людина, але життя продовжується. І значить, я не знаю як, але прийде це зцілення. І коли я це почула, ми почали молитися саме про це. І моя молитва саме про цих жінок і саме про це. Я не знаю як. Ти не знаєш як. Але, можливо, нам не треба знати як. Я не знаю, що буде завтра, але головне мені зараз, яке б зусилля мені це не потребувало, триматися за руку того, хто точно знає, куди він мене веде. Він знає, як він зцілить тебе. Він знає, яким чином він знову подарує тобі оцей сенс життя. І ти побачиш, і ти точно скажеш: це був Бог. Я сама не змогла б. Ніхто б не зміг би. І зараз, коли ця війна поставила все на свої місця і звузила все до дуже простих речей, я думаю: Господи, Господи, ми говоримо про майбутнє. Ми мріємо, ми знаємо, що це не кінець. Ми мріємо про народження дітей, про нові сім'ї, про відбудову нашої України, про те, як відбутися в цьому житті, побудувати кар'єру, служіння. Але, люди, будь ласка, я благаю вас, як віруюча людина, як мама, як служитель, нехай ця війна ні в якому разі не залишить нас без головного усвідомлення. Головне усвідомлення – життя людини може бути повноцінним тільки тоді, коли вона постійно тримає зв'язок із своїм Богом. Коли вона, можливо, відкладає все, але цінує найголовніше, чи я на зв'язку з тобою, мій Бог, мій Творець. Чи можу я тебе чути, Господи? І от зараз я слухаю нашу бесіду, я згадую своє життя за ці 40, вже більше 40 років. Усі найприродні, історичні події мого життя відбувалися саме тоді, коли я відкладала все, нестерпний біль, ненависть, невизначеність, страх, іду і знала, що зараз мені в першу чергу треба просто почути. Тільки-но я почую, я знаю, все буде добре. І так само було на перші дні війни, коли в мене був оцей розпач, страх, невизначеність, депресія підступала. Все це я відчувала на собі, знаєте чому? Тому що я не знала, що мені робити. Відверто, я не знала, що мені робити. Мені треба було вдавати, можливо, себе сильну жінку, пастора, служителя, надихати церкву, молитися двічі на день. Але всередині я знала точно: Боже, якщо я тебе не почую, я не зможу далі йти. І коли ми тоді, це був десь третій-четвертий день війни, коли ми з чоловіком просто йшли по вулиці, по воду. І це була, знаєте, така молитва, я називаю молитва молнія в небо. Господи, будь ласка. І це не була якась така, знаєте, от багато людей, зараз жінок питають мене: от ти говориш зараз, що Господь – це відповідь на все, а як мені це практично, що це може бути, що мені в церкві жити тепер, чи що, чи там ходити не торкаючись землі. Ні-ні-ні, ти просто тримай цей зв'язок. Бог так нас створив, що в нас є цей зв'язок, оцей індикатор, оцей радар.
І нам головне під час цієї війни, тому що, друзі, війни будуть наступні також. Ця війна закінчиться, але цей світ іде до свого завершення, розумієте? І Ісус про це попереджав. І Він сказав нам відкрито, ви не від світу цього. І коли раніше це була якась така дика фраза, сьогодні це повинен бути комплімент. І коли люди говорять, що з тобою не так? Чому ти не ненавидиш? Як ти можеш молитися за ворогів? Як ти? Да, це ще один сенс його питання, назва цієї програми. Як ти це можеш? А ти не від світу цього. Тому, друзі, і коли оце, да, ця історія, я зверталася до Бога мовчки, але всередині все просто горіло. Я почула. Я нарешті почула. І ці слова перевернули все моє життя. Я ожила. Я розквітла. Я повернулась. Знаєте, що я почула? Я зверталась до Бога і казала, Господи, ти мені показав сон, що я з дітьми кудись біжу. Я не знаю, куди. Можливо, це і є той сон, він повинен справдитися. Куди мені бігти, Боже? І коли я звернулася, там просто на вулиці, у нас тут, на Харківському шосе, Бог промовив до мене прості слова. Ви вже сховались. Ви вже втекли. І все. Це були прості слова. Тому моє звернення зараз до тих дорогоцінних наших україночок, які зараз переживають найжахливіші, вам так здається, і це так є. Але, будь ласка, нехай вам Господь дасть сили зараз піднятися трішечки вище, зрозуміти, що є перспектива вічності, що ми справді не від світу цього, що Ісус Христос дійсно є сенс нашого життя, і тоді прийде цей сенс. І, будь ласка, чого б це вам не вартувало, налагодьте знову цей зв'язок з вашим Творцем. Просто почуйте. Я впевнена, бо я це почула, і ці слова були не від мене. Це було десь щось надприроднє. Бог знає, як зцілити, як надати силу, як надати надію. Тому просто тримайтесь за нього, слухайте його,